В Нідерландах винайшли самозарядний електромобіль. Інженери сконструювали машину, якій не потрібно зупинятися, а водієві чекати, коли батарея підзарядиться. Як працює ноу-хау автобудівництва, розповість Дмитро Єрчин. Ось такою буде машина майбутнього, обіцяють голландські винахідники. Поки що можуть показати лише силуети та обриси без деталей. До того ж, зовнішній вигляд – не головна принада цього авто. Для електромобілів зазвичай потрібні спеціальні станції, де можна заряджати батареї, а також прилади, які б робили це швидко. Компанія розробляє для цього нові електромережі. Але в нас інший підхід. Ми не хочемо, щоб авто залежало від будь-яких мереж. Авто має заряджатися самостійно під час руху, вирішили інженери з Ейндховена. Поки що машина невиразна зовні, проте вже енергоефективна. Сонячні панелі на кузові дозволяють заряджатися під час руху. Головне, щоб сонце світило. Щоб машина була енергоефективною, потрібна сукупність чинників. Приміром, аеродинамічний кузов і легка невелика батарея. Загалом машина має бути легкою. Тільки тоді знизиться енергоспоживання, і ви отримаєте максимальну користь від сонячних панелей. Це авто може перевозити 4 людини. Панелі дозволяють їхати без підзарядження добу. Енергія зберігатиметься в сонячних батареях. Коли електроакумулятор розрядиться, машина почне використовувати сонячну енергію. За сприятливого клімату без підзарядження акумулятора можна обходитися майже місяць, обіцяють розробники. Поки що головна вада автівки – зовнішній вигляд. Наразі ми на етапі проєктування. Співпрацюємо з італійською дизайнерською компанією. Вона допомагає нам надати машині привабливий вигляд, такий, щоб її хотіли купити. За місяць-два ми закінчимо працювати над дизайном нашої сонячної машини. Перший прототип з'явиться за 2 роки. Коштуватиме авто 140 тисяч доларів. Перші самозарядні машини надійдуть у продаж у США та країнах Європи. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».